Послаблення карантину поки не торкнулось церков. Тут й далі діє обмеження одночасного перебування у храмі до 10 осіб, дотримання відповідної дистанції між людьми та індивідуальний захист. Стараннями антикризового центру, який діє при Тернопільсько-Зборівській архієпархії, для всіх священників, а також вірних, були придбані засоби, які вони потребують для того, щоб, коли вони є присутні у церкві, а також священники, коли вони здійснюють свої душпастирські обов'язки, вони могли їх використовувати для того, щоб себе захищати і відповідно не наражати себе на небезпеку, бути зараженими чи когось заразити. Кожна церква міста отримала відповідні засоби захисту. Серед таких – маски, захисні щити, окуляри, рукавички та навіть захисні костюми. А все для максимального захисту священників та людей, з якими вони контактують. Є ситуації, коли нас запрошують сповідати хворих, людей немічних або в лікарню, коли людина помирає. Отже, відповідно, можуть бути такі ситуації, коли нам доведеться власне виконувати свої обов'язки з людиною, яка потенційно може бути інфікованою. Також у кожному храмі відтепер з'являться дезінфектори для парафіян.